І Велика Британія не допомагатиме збивати ворожі дрони над Україною, як це робили над Ізраїлем. Про таке заявив глава МЗС країни Девід Кемерон. І за його словами, це буде пряме втягування сил НАТО в конфлікт із російськими військами, що призведе до ескалації. Британія побоюється, що ось такі дії переростуть у ширшу європейську війну. І на його думку, краще підтримувати Україну фінансово, дипломатично і зброєю. Він додав, що використання літаків не обов'язково є найкращим способом збивати ракети та безпілот. А системи протиповітряної оборони є для цього більш ефективними.